Щотижня в Черкасах догхантери вбивають щонайменше двох псів. Такі дані зоозахисників. Ті б'ють на сполох. Від людської жорстокості страждають не лише безпритульні тварини, але й домашні. Отрута небезпечна і для людини. Всі подробиці далі. Така грайлива, така ніжна вся тут фотографія. Це ми гуляємо з нею. Тепер лише фото нагадують про Дарку. Чотирилапа була улюбленицею черкаських веслярів. Собака охороняв територію та страхував малечу на воді. Нового сезону Дарка так і не дочекалася. Собаку отруїли невідомі. Вона лягла спати і, в принципі, більше її немає. І собака настільки була дружелюбна, віддана, стільки позитиву несла. Вона внесла якусь, мабуть, нашу школу іскорку, нову життя. А це вже на іншому боці Черкас. Троє цуценят разом із матір'ю жили тут близько 3 місяців. Тепер про це нагадує лише старий мотлох. У мене вдома 2 великі кошечки, такі одиношерстні. І я кормлю бездомних уличних кошечок теж немножко. Ми їм їсти носили. Там хата є. Хата. Вчителька жила, там були собачки, їх потравили. Безпритульних собак подруїв їхній сусід, стверджують ось ці жінки. Таке за ним помічають уже не вперше. Тепер мають відеодоказ. Ось на цих кадрах, що вони самі відзняли, видно, як сусід прямує до будинку, де жили собаки. За кілька годин після його візиту їх не стало. До журналістів чоловік не вийшов, а сусіди вже давно охрестили його догхантером. Люди ці ціленаправлено іздіваються над животними, знімають це все на відео, придумують самі яди для отравлення цих животних, їм і доставляють таке от наслаждення, смотреть, як мучається це животне. Тобто, по їхнім словам, як вони очищають мир від нечисті. Зоозахисники б'ють на сполох. Щотижня в Черкасах догхантери вбивають щонайменше 2 псів. Від людської жорстокості страждають не лише безпритульні тварини, але й домашні. Вот люди, которые травят собак, они, к сожалению, не задумываются о том, что если за 2 часа этот яд убивает собаку, за какое время он может убить ребенка? Ребенок может быть в контакте с этим ядом как бы неумышленно, у него может туда упасть игрушка. На станції веслування досі не розібрали Даркину будку. Директорка і дітлахам ще не наважилася розповісти про їхню улюбленицю. Про заміну Дарці тут навіть ще не думали. Вікторія Хамаза, Наталя Кириленко, Сергій Єфімов, Роман Буша. Віка новини.